Загальноосвітню школу номер 1. Журне обличчя війни вкотре не відпускає щеми серці. Кращі сини Новобужжя у пориві єднання з усією Україною стали на захист мирного життя. І з вірою в правду, і з полум'ям свободи у прагненні захистити державу карбується звання патріот. Молімося, кріпімося, єднаємося! Дякуємо за виступ в першій школі.